домовляються домовлятися? Як тривають безпекові переговори в Женеві та Брюсселі? Які позиції сторін? Чого вимагає Росія? І на які поступки готовий йти Захід? У Казахстані рахують загиблих і затриманих, а ще анонсують кадрові чистки. Президент заявляє про спробу держперевороту, про терористів та іноземних бойовиків. Пекельний електрообігрівач. Як гасили найжахливішу пожежу в нью-йоркському хмарочосі? І чому 200 вогнеборців не змогли врятувати людей? Обережно нежить. Як звичайна застуда в дитини перетворилася на надскладний медичний випадок? І чому львівським лікарям довелося зашити частину черепа в живіт? Ковідно-благодійна тисяча. Запорізькі актори витратили гроші за вакцинацію на квитки до свого ж театру. Кого запросили на виставу? Про головні події в Україні та у світі дізнаєтесь у подробицях. Я Олександр Васильченко. Добрий вечір. Два переговорних майданчики – одна тема – безпека. У Женеві нині американці майже 8 годин говорили з росіянами. І ця зустріч відкрила цілу серію перемов із Москвою. Уже в середу у Брюсселі вперше за 2,5 роки відбудеться засідання Ради Росія-НАТО. Але перед тим в Альянсі вирішили поговорити з Україною. Сьогодні з нашою делегацією зустрівся Єн Столтенберг. Тож, про що говорили в Женеві та Брюсселі, на які поступки Росії готовий йти Захід і які червоні лінії окреслює, за переговорами стежили одразу два наші спецкореспонденти – Дмитро Анопченко із Вашингтона та Олена Абрамович із Брюсселя. Вони вже зібрали всі подробиці, заяви та прогнози. Кортежі з дорогих чорних автомобілів прибувають до диппредставництва Сполучених Штатів в Женеві. Тут, на американській території, і відбулися безпекові консультації, що тривали 8 годин. І дискусія, зізнаються дипломати, була непростою. Адже з багатьох питань позиції Вашингтона і Москви кардинально протилежні. Штати одразу дали це зрозуміти. Коли глави делегацій, перша заступниця держсекретаря Венді Шерман і заступник глави МЗС Росії Рябков вийшли для протокольного фото, вони навіть руки одне одному не потисли. Звісно ж, це можна списати на карантин, але на минулих зустрічах ці самі дипломати хоча б ліктями торкалися. Тут, у Держдепартаменті США, вже надходять перші коментарі щодо Женевського діалогу. Зокрема, що Америка готова обговорювати з Москвою великий перелік двосторонніх питань, але не збирається торкатися теми безпеки своїх союзників за їх відсутності. Зрозуміло, що йдеться, зокрема, і про Україну. По завершенні Женевської розмови у Держдепі пояснили. Головною умовою для подальшого діалогу з Росією вважають, і прямо про це сказали, деескалацію на українському кордоні. А саме російські війська мають повернутися в точки постійної дислокації. А якщо проводяться навчання, їхня ціль має бути чітко заявлена, це не має бути імітацією. За словами Шерман, Америка не отримала чіткої обіцянки, що так і буде, але дала зрозуміти, що тільки після цього можливі подальші кроки на зустріч Москві. Щодо розширення НАТО, глава американської делегації ще раз наголосила, Штати не ухвалюватимуть рішень щодо цього. Кожна країна має сама визначатися, до яких альянсів приєднуватися. Через всі ті розбіжності Женевська зустріч навряд чи дасть конкретні результати. Хіба що загальне розуміння того, що треба просто починати діалог, аби, зокрема, домогтися деескалації ситуації на українському кордоні. Для цього США готові піти і на певні поступки. Оф-рекорд у Держдепі пояснили, на які саме. Дати гарантії, що Штати не розгортатимуть свої ракетні системи на території України, обмежити кількість і масштаби натовських навчань біля російських кордонів. Водночас готовий план Б на випадок загострення, і про нього теж оголосять у Женеві. У ньому, я процитую високопосадовця Держдепартаменту, набір фінансових санкцій, обмежень експортного контролю для ключових галузей промисловості Росії, збільшення кількості натовських підрозділів на території країн-союзників та підвищення безпекової допомоги Україні. У НАТО тим часом червоні лінії сьогодні звіряли з Україною. Тут, у штаб-квартирі в Брюсселі, в середу має відбутися перше за кілька років засідання Ради Росія-НАТО. І той факт, що за кілька днів до її початку на консультації запросили делегацію з Києва – потужний сигнал підтримки.
Прибути мав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, та Київ у останній момент змінив склад делегації. Її очолила віце-прем'єр Ольга Стефанішина. Зустрів її генсек НАТО Єнс Столтенберг. Примарно очікувати, що вже наприкінці цього тижня, після завершення запланованих зустрічей, усі проблеми будуть вирішені. Та я сподіваюся, що є справжня воля обох сторін, у тому числі й російської, бути залученими в процес, який допоможе запобігти новому збройному конфлікту в Європі. На які саме поступки Альянс готовий піти, аби запобігти війні, найбільше турбує Україну. Бо хоч у НАТО постійно заявляють про завжди відчинені двері, реалії інші. На думку брюссельських аналітиків, Німеччина та Франція налаштовані запевнити Росію, що зараз Україну до НАТО ніхто не запрошуватиме. Ми всі повинні усвідомити, що вимоги Росії до союзників не слід розглядати як переговорну позицію. Агресор не може ставити умови, поки російські танки не виведуть за межі українських кордонів. Росія намагається перенести дискусію, погрожуючи новою війною, не роблячи жодних кроків до мирного врегулювання в рамках Мінського чи Нормандського форматів. У питанні членства в НАТО в Києві з'явилися нові союзники – Фінляндія і Швеція. Стурбовані також Грузія і Молдова. Питання нерозширення НАТО на Східну Європу, воно стало також питанням в цілому права країн ставати членами НАТО. Сьогодні дійсно і Фінляндія, і Швеція вже є частиною цього дискурсу разом з Україною. Можу підтвердити, що до Мадридського саміту відбудеться кілька раундів консультацій. Зустрічі цього тижня – це не лише женевські консультації чи Рада Росія-НАТО, а також і засідання ОБСЄ. В четвер – не фінал, а початок тривалого процесу переговорів з Москвою. З Брюсселя та Вашингтона Олена Абрамович, Дмитро Анопченко. Подробиці – телеканал «Інтер». І від цих переговорів залежить і те, що відбуватиметься на українському Донбасі. І поки що там війна забирає життя. За сьогодні на фронті двоє загиблих. Обоє були саперами і підірвалися на вибуховому пристрої, повідомляють у штабі ООС. А напередодні на Луганщині був найпотужніший, як кажуть самі наші оборонці, обстріл українських позицій від початку року. Під Попасною противник ударив із артилерії, важких мінометів, керованих протитанкових комплексів та великокаліберних кулеметів, гатив одночасно по кількох ділянках і випустив мінімум 4 ракети, десятки снарядів, мін і гранат. Одного з наших вояків контузило, нині він у шпиталі. Ворог використовував заборонені мінськими домовленостями калібри. Він почав обстріл з протитанкових управляємих ракет, з танкових протитанкових гранатометів, а потім підключив ствольну артилерію 122-мм калібру. Вів вогонь безпосередньо по наших позиціях. Досить був щільний вогонь. По прицільності я б не сказав, що прицільно, але вони старались. У Казахстані рахують загиблих та затриманих, і цифри ці відрізняються кардинально. Так, влада повідомляє про 44 жертви, у ЗМІ говорять про кількість у четверо більшу. Затриманих офіційно 8 тисяч. І вперше за весь час протестів своє ставлення висловив Київ. У вітчизняному МЗС насильство у Казахстані засудили і висловили співчуття у зв'язку зі смертю людей. А ще зазначили, що закордонні військові сили повинні поважати незалежність і кордони Казахстану. До речі, незважаючи на стабілізацію ситуації в Україну, і далі прибувають літаки з силами ОДКБ. Президент Токаєв заявляє про участь у заворушеннях терористів і про спробу держперевороту. Докладніше далі. Поскольку я безработный в Кыргызстане, я согласился. Они купили мне билет. 2 числа я прилетел в Алмату. Це відео напередодні поширили казахстанські ЗМІ. На ньому киргизстанець зізнається, що він за $200 приїхав протестувати. Та щойно ці кадри розлетілися мережею, люди впізнали в цьому терористі відомого киргизького джазмена Вікрама Рузахунова. А його родичі кажуть, він поїхав на гастролі ще 2 січня. Відтоді зв'язок із ним зник. Киргизстан направив Казахстану ноту протесту. І Вікрама сьогодні звільнили, а відео його допиту у ЗМІ видалили. Ми своїх громадян
который попадает в какие-то беды в зарубежных странах, не оставил. Тепер киргизька влада хоче розслідувати, чи піддавали тортурам Розахунова. У Казахстані після тижня протестів тривають зачистки. Тамтешнє МВС повідомляє про майже 8 тисяч затриманих. У Комітеті нацбезпеки кажуть, нейтралізували всі осередки терористичних загроз, а всі захоплені адміністративні об'єкти звільнили. Нині в Казахстані день жалоби. У пам'ять про загиблих місцеві ЗМІ з посиланням на МОЗ повідомляють про 164 жертви протестів. Та в міністерстві заявили, це помилка. Вони такої інформації не надавали. А за даними правоохоронців, загиблих 44. Тож точних даних, скільки людей полягло, немає. Очевидці кажуть, їх набагато більше, ніж зізнається влада. І достеменно відомо, що серед жертв є діти. Намеренно стреляли эту машину именно. Видите, в машине только дети были. Четверо детей было. Один твой ничего не задело, но троим попало. Одну я уже потерял. Самую младшую дочь. Дівчинці було лише 4 роки. Та зараз про події минулого тижня жителям Алматы нагадує не лише безлад на вулицях. У магазинах дефіцит продуктів і захмарні ціни. Воровали все то, что под руку попадается, вот, обувь, одежда, вот, косметика там, разгромили банкоматы, вот, вытащили деньги, технику, ну, все то, то, что не могли унести, просто сломали. Хоч ситуація в країні стабілізувалася, літаки з бійцями і важкою технікою й далі один за одним сідають на летовище Казахстану. Росія обіцяє тримати своїх миротворців, скільки буде потрібно. Лідери 6 країн-союзників організації договору про колективну безпеку вранці зібралися на онлайн-саміт на прохання президента Токаєва. Деструктивними силами неоднократно предпринимались попытки расшатать стабильность, учинить беспорядки. Шло некое тестирование государства на предмет его стабильности и прочности. С уверенностью говорю о прямом участии террористов, в том числе зарубежных боевиков, в агрессии против Казахстана. Президент розцінює заворушення не інакше, як спробу державного перевороту. Токаєв анонсував кадрові чистки і вимагає з'ясувати, як мирні демонстрації так швидко переросли в насильство і вандалізм. Чи причетні до цього правоохоронці? Ймовірно, це було протистояння між правлячими кланами, які за екс-президента Назарбаєва втекли за кордон. Так вважає опозиція. Я абсолютно уверен, що за цим стоїть клан, який потеряв власть, который хотел себе вернуть власть путем вот такого насилия, смещения, свержения его самого Токаева. На тлі внутрішніх розслідувань укоротив собі віку очільник поліції Жамбильської області. Як повідомляють ЗМІ, після протестів проти генерала порушили кримінальну справу. Йому загрожував трибунал, бо його силовики переходили на бік демонстрантів. А в Нур-Султані знайшли мертвим полковника Комітету нацбезпеки країни. Він упав із висоти, заявили у відомстві. Вікторія Парфенюк, Ірина Іванова, Марина Біленька. Подробиці телеканал Інтер. 33 українці повернулися додому цієї ночі з Казахстану. Вони прибули до Бориспіля першим від початку протестів рейсом із Нур-Султана. Тамтешнє литовище відновило свою роботу після кількаденної паузи. Нагадаю, через захоплення мітингарями аеропортів у Казахстані були скасовані всі рейси. Не літали туди і світові авіакомпанії. Як пасажири діставалися України, Карина Вакарєва зустрічала цей рейс і готова розповісти більше. Зала прибуття в аеропорту Бориспіль. Літак зі столиці Казахстану прибув до України за графіком. На борту 33 українці, решта – іноземці. Пасажир Діаз летить на навчання до Європи, тож у Києві – транзитом. Його рейс переносили двічі через протести в країні. Про це хлопець дізнавався, коли з'являвся інтернет. Утром на 2-3 години включають. І в цей момент узнавали, або ж у нас працює Каспі, приложення, а там уже можна білет покупати і обмінювати. Ситуація в Нур-Султані, каже Діас, стабілізувалася. Вже запрацювали банкомати і магазини, а посилена охорона лише на стратегічних об'єктах. Усилення було охорони аеропорту, тому що вже випадок був в іншому місті, то що аеропорт розгромили. А от рейс Саржана не перенесли. Квитки на літак він брав ще в грудні. Щоправда, добиратися з Караганди, рідного міста, було проблематично. Блокпости стоять між всіми містами, допустимо, перевіряють машини, просто багажник відкривають, дивляться.
якщо, допустим, ти підозрілий чоловік, там запишуть твої дані. Тамірлан теж робить пересадку в Києві. Далі прямує до Афін. Хоче побачити Європу. Щодо протестів в Україні, відповідає коротко. Це все політичні ігри, ми все це прекрасно розуміємо. Незачем було обрубати інтернет, відміняти рейси і тому подобне. Це все привело к тому, що почали столпотворення, лишня паніка і так далі. Про скасування свого рейсу хлопець дізнався вже по прибуттю в аеропорт. Тож не залишалося іншого, як чекати. Аби не створювати хаос, пасажири... Просто самі організували очередь, роздали людям талончики, там, до 400 чоловік дійшло. У мене був 226 номер. А от українці камери чомусь жахаються. Летіли, кажуть... Добре. Пойдемо до школу морочити. Нічого там не було. Ми в другому місті були, ми далеко дуже від тіля були, так що ми чого не було. Наступні рейси із Нур-Султана заплановані на 13-16 січня. Це офіційна інформація від міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Раніше в МЗС повідомляли, що українське посольство надає допомогу українцям, які не можуть залишити Казахстан через скасовані авіарейси. Карина Вакарєва, Сергій Коваль, подробиці телеканал «Інтер». Мрія зламалася, але не серйозно. У найбільшого літака у світі проблеми з шасі, пошкоджені стійки. Зараз Мрія та її екіпаж чекають на техпідтримку Польщі. Туди вже вилетіли фахівці із запчастинами. У держпідприємстві Антонов запевняють, технічну несправність ліквідують оперативно, але скільки точно потрібно часу, не уточнюють. Останній рейс літака був зі Стамбула. Борт приземлився у густому тумані, буквально розрізав його навпіл. Епічна аварія і не менш епічний порятунок за секунду до трагедії. У Сполучених Штатах легкомоторний літак упав просто на залізничну колію. На місце одразу прибули правоохоронці, і копи, які розбирали металеві уламки, витягли з-під них закривавленого чоловіка, пілота. Буквально за мить по тому пронісся швидкісний потяг, розчавивши залишки розбитого борту. Врятованого льотчика доправили до лікарні. Нині його життю нічого не загрожує. Чому його літак упав на залізничні колії, поки що невідомо. А от їх врятувати не вдалося. 19 загиблих і майже половина з них – діти. У Нью-Йорку сталася надпотужна пожежа у багатоповерхівці. Десятки людей опинилися у лікарні. Цю вогняну трагедію вже назвали наймасштабнішою у місті за останні 30 років. А спричинив усе звичайний електрообігрівач. Як це сталося і чому 200 рятувальників виявилися безсилими перед полум'ям? Владислав Політ розкаже. Вони благають про допомогу. Я чую, як жінка кричить. Допоможіть мені, я щойно народила дитину. Це просто божевілля. Божевілля, в якому загинули 19 людей. Половина з них – діти. Ще 30 зараз у лікарнях із опіками, хоча постраждалих удвічі більше. Це трагедія для нас усіх, а надто для тих, хто втратив рідних і дітей. Усе сталося ось у цьому висотному будинку в районі Бронксу в Нью-Йорку. У дворівневій квартирі на другому та третьому поверхах зайнявся несправний електрообігрівач. Власники оселі під час евакуації не зачинили дверей, тож вогонь швидко перекинувся до сусідів, а дим взагалі охопив усю будівлю. Через це і загинула величезна кількість людей. І ще купа людей потрапила до лікарень, де зараз борються за їхнє життя. Від опіків або отруєння чадним газом постраждали люди чи не з кожного поверху. Загони пожежників, а загалом вогнеборців, було 200. Прибули до охопленого вогнем будинку майже одразу. Але врятувати всіх, хто був усередині, не вдалося. Цій пожежі присвоїли найвищу, 5-ту категорію складності та небезпеки. Коли я вибігла на вулицю та побачила будинок, то просто не могла стримати сліз. Дуже сумно. Жителі Нью-Йорка кажуть, вони ще ніколи не бачили нічого подібного. А мер уже назвав це займання однією з найтрагічніших подій, що сталися в місті протягом останніх десятиліть. Безумовно, це одна із найстрашніших пожеж в історії Нью-Йорка. Цей інцидент жахливий, всім нам болітиме ще довго. Гадаю, нині Нью-Йорк просто в розпачі від того, що сталося. Бо місто і справді не пам'ятає подібних трагедій. Найбільша за кількістю жертв пожежа в Нью-Йорку була понад 100 років тому. 1911-го на одній із фабрик у Нижньому Мангеттені. Тоді загинули 1,5 сотні людей. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер».
Канали вільно працюють, свободу слова не притискали. У Держбюро розслідувань сьогодні відзвітували про арешт майна п'ятого президента Петра Порошенка. Нагадаю, відповідне рішення Печерський суд столиці ухвалив минулого тижня. Під арештом опинилася вся нерухомість та активи нардепа. Та найбільше дискусій було довкола долі двох телеканалів – Прямого та П'ятого. Словами адвоката Порошенка Ігоря Голованя, медіа теж опинилися під санкціями. Але в ДБР це спростовують. Кажуть, йдеться про компанії, пов'язані з п'ятим президентом, а от активи телеканалів ніхто не чіпав. Обидва канали можуть вільно продовжувати свою роботу і висвітлювати актуальні для нашої країни питання. Арешт на корпоративні права, на вказані канали та їх активи не накладався і будь-яких обмежень діяльності не відбулося. Підступний ліфт. Британський міністр спізнився на прямий ефір BBC, бо застряг у ліфті телекомпанії. Казус трапився, коли Майкл Гоу прямував на інтерв'ю, але до потрібного поверху так і не доїхав. Кабіна зупинилася і на півгодини полонила міністра житлово-комунального господарства. Особистий охоронець виявився безсилим і сумурно сидів у ліфті разом із Гоувом. Врятувати ефір урядовець пропонував прямим включенням по телефону просто з кабіни своєї пастки. Та зрештою міністра звільнили і програма таки вийшла, хоч і з затримкою на 15 хвилин. Весь бюджет на туалет у селі Тишиця, де на Рівненщині немає ні дороги, ні дитячого садка. Зате відтепер є вбиральня за майже 4 мільйони гривень. Її прибудували до старенької школи, якій уже близько 100 років. Відкривали новобут помпезно, з червоною стрічкою та кульками. Місцеві переконують, для них це справжнє свято. Наша Сніжана Судорук вирішила глянути, на що витратили такі гроші і чому так радіють селяни. І з'ясувати, чому попри всю радість, діти досі ходять у стареньку вбиральню на вулиці. Із мамою трьох школярів рушаємо на інспекцію нової шкільної вбиральні. Для села Тишиця це справжній інфраструктурний прорив. Тут буде для дівчаток маленьких іти, для хлопчиків маленьких буде, тут для старших дівчаток і хлопчиків. Катерина тут уперше, відколи закінчили роботи. Відкриття чекала нетерпляче, бо має особливу доньку-школярку. Я вражена, дуже гарно все зроблено для наших діток. І туалецю такі для моєї, таке коль, бо тільки вона одна в нас у школі, що на возику їздить. Приміщення величезне на 9 кімнат і за 3 десятки кабінок. Є тут і душ, і навіть справжня дивина для сільської місцевості – біде. Ця вбиральня наробила галасу в інтернеті. Мережею розлетілися ось ці світлини з червоною стрічкою та кольоровими кульками. Бо тутешні люди перетворили відкриття туалету на свято. Зовсім не соромно про святкове відкриття нашого приміщення, а соромно, що стільки років наші дітки, маленькі і дорослі, ходили у цей туалет. Тому що про безпеку і про здоров'я говорити у такому, в такій будівлі зовсім і не говориться. Чому так радіють, зрозуміти нескладно. Бо раніше за вбиральню був ось цей сарайчик із діркою. І для учнів, і для вчителів. У холод, дощ чи мороз. Тут навіть дверей немає. А про тепло і воду казати годі. Тож усі мріяли про нормальний туалет і його добудували. До старенької школи, якій майже століття. Обділені наші діти, спортзалом обділені, актовою залою обділені. Ми теж хотіли, щоб і в наших діток було радість. І ми не думали, щоб щось погане зробити. Вбиральню будували з 2019 року. Із нуля зводили приміщення на 250 квадратів. Витратили понад 4 мільйони гривень. І ось він, найдорожчий туалет у громаді. Всі кошти були бувшої Березнівської районної ради, яка закінчила своє існування 31 грудня 2020 року. Тоді було використано порядка 3 мільйонів за рахунок освітянських субвенцій. І вже в залишках освітянської субвенції Березнівської міської ради мільйон, щоб його повністю закінчити, ввести в експлуатацію. Та найцікавіше, хоча свято нового туалету влаштували, дітей сюди поки що не пускають. Учні й надалі бігають у сарайчик на вулицю, бо нову вбиральню досі не здали в експлуатацію. Вже документи готуються подаватися для закінчення. Тобто, я думаю, що буквально протягом цього тижня документи будуть в наявності.
І люди готові чекати. Тут у Тишиці понад 2000 жителів. І ніхто звідси особливо не виїжджає. Щоправда, сюди й доїхати складно. Це зараз ями на дорозі присипав сніг. А ще тут ніколи не було дитсадка, хоча народжуваність висока. Тож місцеві сподіваються, що відкриття такої дорогої вбиральні – це лише початок цивілізації в їхній глибинці. Щоб дорогу зремонтували, ми готові і стрічки в'язати, і все. Просто приїжджайте, садочок нам відкрийте. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Відпочили, рідних побачили, час на роботу. Після свят українці масово повертаються на заробітки, тож на кордонах величезні черги. Щоб перетнути українські пункти пропуску зі Словаччиною, Угорщиною та Польщею, водіям доводиться стояти годинами. І подорожніх до європейських країн більше. Зараз на КПП застрягло кілька сотень автомобілів, утім, уже завтра, прогнозують прикордонники, кількість охочих виїхати з країни зменшиться. Кладовище непридатних ялинок киянин знайшов і зняв на телефон сотні зрізаних і виконаних дерев на полі у передмісті столиці. Каже, сюди їх звезли торгівці після того, як не змогли продати. Тож ялинки тут викидають мешканці прилеглих будинків, переважно рано вранці або пізно ввечері. Хоча нині в Києві працює багато приймальних пунктів із утилізацією ялинок, де ці дерева переробляють, і вони приносять значно більше користі, аніж на узбіччі приміської дороги. Небезпечні ігри на Дніпропетровщині. Двоє 9-річних хлопців травмувалися від вибуху петарди. Діти знайшли і підпалили. Обидва отримали опіки рук і обличчя. Одна дитина у лікарні. А біля Черкас неповнолітні на вулиці знайшли коробку з-під фейерверка. Салют виявився зарядженим і спрацював просто в руках одного з хлопців. Що з дитиною зараз? Дивіться далі. Уже другий день пані Віталіна чергує в лікарні біля 10-річного сина Ростислава. Дитину журналістам вона показувати не хоче, але розповідає, хлопчик потрапив сюди після забавок із петардою. Він не вибухнув, добре, що в руках 7-річної дитини, сусідський хлопчик. Приніс, мій син підпалив його. Тобто не потрібно дорослим людям бути такими безвідповідальними. Це також їх стосується дітей, що були обачні. Хлопчикові ще пощастило, кажуть лікарі. У нього опіки кінцівок другого ступеня та рогівки ока. Життю дитини нічого не загрожує, операція не потрібна. Але травми могли бути значно жахливіші. Можуть бути відриви фрагментів кінцівок, тобто відриви пальців, рвані рани, можуть бути травми обличчя, очей, які можуть призвести до тяжкої втрати і працездатності в майбутньому, і взагалі до інвалідності. Де Ростислав узяв піротехніку? Виявляється, знайшов разом із другом на вулиці. Салют, імовірно, був бракований, не спрацював, тому його власники і викинули коробку. І подібні речі в жодному разі чіпати не можна, кажуть рятувальники. І нагадують прості правила, які можуть зберегти здоров'я. Не можна запалювати в кімнаті біля дерев, де іскра може потрапити і статися пожежа. Не можна близько до людей розпалювати, підпалювати піротехнічні вироби, тому що це загроза життя іншої людини. Можна, як виявляється, піднімати з підлоги піротехнічні вироби і запалювати. Ростислав уже йде на поправку. Око та руки загоюються і через 5 днів хлопчика відпустять додому. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Загублене під час евакуації з Кабула немовля повернули родині. У серпні батьки передали 2-місячного Сохаїла американському солдату через паркан аеропорту, аби захистити дитину, яку могли просто задушити в натовпі. Та коли подружжя прорвалося до литовища, сина в тому хаосі не знайшли. І до США полетіли без нього. Згодом виявилося, що дитину на підлозі аеропорту побачив кабульський таксист. Він забрав малюка додому і вирішив виховати як рідного. Півроку Сохаїла шукали і батьки у Штатах, і родичі в Афганістані. Допомогли соцмережі. Дитина знайшлася, хлопчика вже передали дедусеві, а невдовзі він полетить до мами й тата. Унікальна надскладна операція. Львівські нейрохірурги, аби врятувати дівчинку, зашили частину її черепа у живіт. А через 10 днів повернули кістку назад. І все це через ускладнення після звичайного нежиттю. Зараз дівчинка почувається добре і збирається додому. Про незвичайний порятунок розкаже Христина Гашенко. У 9-річної Ані все почалося із звичайного нежиттю. Ми лікували вдома десь 10 днів його.
Потім попали до приватного лікаря, лікували насмерть місяць в нього. Здали аналізи крові. Кров показала повищені лейкоцити і тромбоцити. У лікарню дівчинка потрапила із сильним головним болем та високою температурою. МРТ шокувало медиків. У дитини в лівій півкулі мозку був гній. Спочатку лікарі вирішили почистити дівчинці всі пазухи. Втім, це не допомогло. В Ані почалися судоми правої руки. Дівчинка впала в кому. Ліва сторона, наскільки не змістила на праву сторону самого самолету на 5,5 мм. З'явилася неврологічна допомога. Дефект є, що воно почало стискати з одної сторони на другу сторону. Медики вирішили провести надскладну операцію. Щоб почистити в голові гній, лікарі зробили трепанацію черепа, але через сильний набряк мозку частину кістки поставити назад не могли, тож її зашили в живіт. Такі методи львівські нейрохірурги використали вперше. Формування кишені в передній чільній стінці під шкірою, між м'язами і шкірою формується на животі, формується така кишеня. Власне, коли вона формується, потрібно дуже це акуратно зробити, щоб не було ніякої кровотечі. За кордоном в провідних клініках її кладуть на під шкірою її кладуть, тобто в підшкірну клітковину, і вона певний період часу, до 3 місяців, вона може там зберігатися. І через певний період часу, тобто коли нам це дозволяє, ми можемо поставити її на місце назад, і дитина має свою власну кістку. За 10 днів частину черепа медики повернули назад, і дівчинка почала одужувати. Кісточка прожилася, слава Богу, температури немає, аналізи йдуть на покращення. Ну, відчуваєш все, так? Не терпне нічого. Так, тут настояли дренажі на носику, тут один дренажик був. Сьогодні Аня на черговому медичному огляді. Лікарі запевняють, дівчинка цілком здорова. Після місяця в лікарні Аню нарешті виписали додому. Дівчинка розповідає, вже багатьох речей не боїться. Ну, кров з пальчика я вже не боюся здавати, бо мені здавали вже дуже багато разів. Тепер школярка зустрінеться зі своїми однокласниками, за якими, каже, дуже сумувала. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Сербський джокер проти австралійського суду. Як перша ракетка світу влип у найгучніший спортивний скандал світу. Та хто став цьогорічним переможцем кінопремії «Золотий глобус»? Про це після реклами дочекайтеся. Знову перефарбування на жовтій мапі. Від сьогодні з'явилися 2 помаранчеві області – Херсонська та Сумська. Там побільшало і госпіталізації, і заражень. Про це інформує МОЗ, хоча влада Херсонської області запевняє – в них усі показники в нормі. Загальна ж картина з коронавірусом така. Близько 2000 нових заражень за добу, тих, хто одужав, майже удвічі більше. Щодо щеплень, станом на тепер вакциновані майже 14 мільйонів громадян, а понад 20 тисяч навіть тричі щеплені. Вони вже отримали бустерну дозу. Аби ще більше стимулювати українців до вакцинації, ковідну 1000 будуть давати дітям. Її зможуть отримати підлітки віком від 12 до 18 років, які пройшли повний курс щеплення. Відповідне доручення на сьогоднішній селекторній нараді дав уряду президент Володимир Зеленський. Виплати відбуватимуться в рамках чинної програми «Є-підтримка». Нагадаю, в Кабміні також обіцяли, що українці віком від 60 років найближчим часом зможуть витратити кошти на купівлю ліків. Книги, а поки що книжки та кіно. Саме на це українці витрачали свою ковідну 1000 останні 3 тижні, відзвітували в уряді. Загалом на отримання допомоги вже подали заявки 7 мільйонів вакцинованих, а от у Запоріжжі актори театру свої гроші витратили і собі на користь, і людям на радість. Ці самі купили квитки на свої ж вистави і роздали їх. Кому? Інна Гогой знає. Подивитися знамениту казку «Мауглі» до Запорізького театру прийшло чимало глядачів. Але попри те, що один квиток коштував 100 гривень, для всіх дітей і дорослих вхід був безкоштовним. Квитки для них придбали самі ж театрали. У нас взагалі не було вагань, і ми колегіально прийняли це рішення, що ми хочемо витратити їх на диван, на благодійність.
Гроші на благодійність витратили з так званої ковідної тисячі. Причому до акції долучився весь колектив. На виставу запросили вихованців дитячих будинків сімейного типу, дітей з інвалідністю, хлопчиків та дівчаток із багатодітних та малозабезпечених родин, малечу військових. Шестирічна Олена прийшла до театру разом із татом військовослужбовцем. Доньці подобається театр, вистави. Діти, їм все подобається. Для розвитку це, на наш час це доволі таки корисно і цікаво для разнообразия. Театр, все подобається. Окрім вистави, на малечу чекав іще один подарунок – танці та ігри з артистами біля новорічної ялинки. Такою акцією, кажуть актори, хотіли привітати дітей зі святами та подарувати гарний настрій. Наша професія вимагає того, що ми живемо ради того, щоб у людей був гарний настрій. Заради посмішок дітей. Тому це безцінне. І як можна порівняти гроші і посмішку дитини? На мою думку, дуже, дуже добра ця акція. І мені дуже подобається ловити якийсь фідбек від глядачів. А коли приходять діти, це просто надзвичайна енергетика і дуже хочеться працювати. «Мауглі» – лише перша вистава, що відбулася в рамках благодійної акції. Ще одна для дорослих глядачів запланована на 22 січня. На неї театрали запросили медиків, які борються за життя пацієнтів із коронавірусом. А їхню ініціативу вже підтримали колеги з інших театрів. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Термін дії українських ковід-сертифікатів планують скоротити. Замість року вони будуть чинні 9 місяців. І помолодшати свідоцтва можуть уже цього тижня. У МОЗ таке майбутнє нововведення називають звичайною європейською практикою, яка допоможе українцям подорожувати до понад 80 країн світу, де вже діють такі обмеження. Невакцинований і виправданий. Суд Мельбурна скасував рішення про ануляцію візу першої ракетки світу Новака Джоковича і дозволив сербському тенісистові брати участь у турнірі Australian Open. І це попри відсутність у спортсмена обов'язкової вакцинації проти коронавірусу. Про сенсаційне рішення суду і австралійські пригоди Джоковича Тетяна Логунова розкаже. Запальні танці та співи біля будівлі суду в австралійському Мельбурні. Так прихильники сербського тенісиста Новака Джоковича святкували вердикт судді Ентоні Келлі. Той скасував рішення про ануляцію візи першої ракетки світу, дозволив йому залишитися в Австралії і постановив негайно звільнити спортсмена з готелю для людей, які чекають на депортацію. Перемога Джоковича у справі проти Австралії стала справжньою сенсацією. Добрий вечір. Перша ракетка світу Новак Джокович може взяти участь у турнірі Australia Open після приголомшливої перемоги в суді. Щоправда, у цю справу, що може втрутитися міністр із питань імміграції Австралії, у нього є повноваження, попри рішення суду, ухвалити рішення про депортацію Джоковича. Хто значить, скористається урядовець правом вето? Міністр взяв паузу, щоб уважно вивчити справу і зважити всі за і проти. Часу достатньо, турнір Гранд Слем почнеться за тиждень. Пригоди першої ракетки світу в Австралії почалися майже тиждень тому. Новак Джокович прилетів на турнір без обов'язкової вакцинації проти коронавірусу. Натомість з довідкою про звільнення від щеплень через медичні протипоказання. Утім, цей документ не переконав прикордонників. Вони анулювали візу Джоковича і наказали йому залишити країну. На що тенісист подав апеляцію, яку сьогодні задовольнив суд. Усі ці дні зірковий спортсмен провів у спеціальному готелі для емігрантів. Умови були жахливими, стверджують його родичі. Я і досі не можу повірити, що це відбувається насправді. Це якийсь жах. Якщо вони не хотіли бачити Новака, то так би і сказали, не приїжджай. Але ні, вони видають йому візу, а потім затримують. Це схоже на пастку для тварин. До слова, нарешті стало відомо, який саме документ Джокович показав при перетині кордону. Це була довідка про перенесений ковід. Начебто всередині грудня тенісист уже вдруге отримав позитивний тест. Цікаво, що в ці самі дні спортсмен брав участь у різноманітних заходах і з'являвся на них без маски. Але це вже зовсім інша історія. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер».
За крок від провалу США вручили премію «Золотий глобус», престижні нагороди роздавали без зіркових гостей на червоній доріжці, і пандемія тут ні до чого. Хто отримав статуетки, чому церемонію вперше за понад 50 років не показували по телебаченню? Дивіться далі в сюжеті. Зіркові гості на червоній доріжці, хвилювання номінантів, пряма трансляція, прискіплива увага преси. Таким вручення «Золотого глобуса» було багато років поспіль. Нагорода за досягнення в кіно від Голівудської асоціації закордонної преси – друга за престижністю після «Оскара». Проте цього року звичний формат істотно урізали. Список переможців організатори просто публікували на сайті. Нагороди роздали у закритому режимі і без червоної доріжки. І не лише через пандемію. Торік довкола премії розгорівся гучний скандал через звинувачення у расовій дискримінації, харасменті та корупції. Голівудські зірки оголосили премії бойкот через відсутність темношкірих представників у журі і підозри в підкупі. Том Круз повернув 3 свої статуетки. Телеканал NBC відмовився проводити трансляцію, хоча показував церемонію в прямому ефірі з 1964 року. Преса почала оминати «Золотий глобус» увагою. Таке собі культурне скасування. Премія опинилася на межі забуття, і на відкриту церемонію цього року організатори не наважилися. Організатори «Золотого глобуса» вирішили зберегти обличчя. Звісно, переможців назвати треба, але якби влаштували церемонію, щоб роздати статуетки, на неї б ніхто не прийшов. Організатори «Золотого глобуса» торішній скандал взяли до уваги і обіцяють істотні реформи. Хоча, як пише преса, на закриту 79-ту церемонію справді не прийшло багато номінантів. Але переможці свої нагороди таки отримали. Стрічка «Влада пса» дістала «Золотий глобус» за найкращий драматичний фільм, як і її режисерка Джейн Кемпіон. Найкращим актором став Вілл Сміт за роль у фільмі «Король Річард». Він уперше отримав перемогу у цій премії. А найкращу актрисою назвали Ніколь Кідман, яка знялась у стрічці під назвою «Бути Рікардо». Це її 6-й «Золотий глобус» за кар'єру. Ірина Іванова, Юрій Романюк. Подробиці британське бюро телеканалу «Інтер». Десятки акторів у ці вихідні приїхали і до українського Ужгорода. І хоч тут не вручають жодних кінопремій, різдвяні святкування щороку перетворюються на справжнє театралізоване дійство. З народними костюмами, гітарами, барабанами, а головне – з колядками. Про різдвяні традиції Закарпаття розкаже наша колега Мар'яна Мартин. Усі колядники при параді. В руках бубни, барабани, гітари та баян. Поки одні вже наповну колядують, семінаристи духовної семінарії тільки-но під'їхали. Та часу не гають. Радісну звістку, що Христос народився. Ужгородці майже одразу оточують колядників і дістають телефони. Як вам коляда? Супер, супер! Ловімо його! А хтось і сам починає колядувати. Як чоловік пилинами любов полив'я. Прекрасна коляда. Свято, то, що потрібно, розумієте? І погода, якраз там, як би казати, так надихає на хороший результат. Далі колядники піднімаються на сцену. Її розгорнули на площі Петефі біля головної ялинки Ужгорода. В Артема особлива місія. Ця зірка показує, що Христос все рождає. Славімо його. Святкове масове колядування в місті – дійство традиційне. На нього щороку з'їжджаються колективи з усього Закарпаття. Цьогоріч на сцені і аматори, і профі, дорослі та малеча. Ось ці хлопчаки представляють мікрорайон Горяни. Прийшли не лише з колядками, а й підготували сценку з вертепу. У кожного своя роль, тож і костюми відповідні. Я пастух, я цар, я чорт. Після концерту колядники розійшлися вулицями міста, аби всіх містян ще раз привітати зі святами. Настрій хороший, чекаємо Василя. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Ужгород.
півметра дефіцитного снігу. Саме стільки випало за один день, коли потужні хуртовини накрили північ і захід країни. Зима показуватиме свій характер ще кілька днів, тож українцям варто приготуватися до морозів, хоча вони протримаються лише кілька днів, будуть доволі суворими, подекуди аж до мінус 17 градусів вночі. Найхолодніше буде в середу, і всі регіони скоє ожеледиться, попереджають синоптики. Щоправда, вже до вихідних сніг розтане, і в Україні знову буде плюс. Стежте за розвитком подій на нашому сайті. Подробності є, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Гарного вам вечора і до зустрічі на інтері.